В Одесі презентували національну стратегію боротьби з нелегальним виробництвом та обігом тютюнової продукції. Українські прикордонники, митники та правоохоронці спільно з міжнародними партнерами та представниками тютюнової промисловості розробили певну тактику. Допомагала в розробці місія Європейського Союзу з прикордонної допомоги Молдові та Україні. Вказану стратегію обговорили сьогодні на зустрічі робочої групи, до якої входили відомчі представники України та Молдови. This international meeting is focused very much around the launch of the anti-illicit tobacco strategy of Ukraine, which was adopted by the government in the summer. We have convened under the Tobacco Task Force of UBAM at least seven regional and international partners, all of whom work very closely with Ukraine and Moldova.